Сьогодні вранці у Мирнограді місток через ставок, що пролягає вздовж вулиці Соборна, колишня Ватутіна, був весь всипаний білими осколками. Це те, що залишилося від плафонів ліхтарів, розташованих поруч. Тепер на вершечках високих опор лише голі патрони зі спіралями. Освітлювальні прибори тут облаштували з благородною метою, аби в темну пору доби мешканцям було безпечно йти до своїх домівок. А сам парк був естетично оформлений. Осенью 2015 года одним из первых декоративных объектов благоустройства в нашем городе мы провели освещение мостика, который ведет в мемориальную часть городского парка с улицы Соборная. Было установлено 10 светильников непосредственно на мосту. Ну и сегодня ночью у нас произошел такой вопиющий факт. 8 из 10 фонарей были побиты. Причем это не случайность. Для того, чтобы их побить, нужно применить силу физическую, определенную ловкость, забраться на этот мост. В тому, що це ціленаправлені дії хуліганів, переконані працівники парку. Технік Оксана Батужич зазначає, це перший такий випадок вандалізму у їх зеленій зоні. І хто саме це зробив, не знає. Бо відеоспостереження в парку немає. Когда были у нас фонари, все было у нас, конечно, благоустроено, красиво. К нам приезжают свадьбы, приходят детки гулять каждое утро. Все это вечером молодежь приходит. А сейчас вот сделали такой некрасивый поступок, который нас шокировал и привел непорядок наш малый парк, за которым наши сотрудники ухаживают. Обурені діями недобросовісних громадян і мирноградці. Розповідають, раділи, коли місток облаштували світильниками. І зараз боляче дивитись на те, що сталося. Дуже красиво було. Мої внучки тут грали, ходили з невесткою. Ну, без світу тут буде страшновато, мабуть, ходити. Ну, я не знаю, страшновато, ні, але одне слово, що уроди, то уроди. Ми сюди на рибалку ходимо, ми сюди ходимо на рибалку. Рибу ловимо. Ну, сьогодні приходимо, фонарі побиті і смотримо. Світло було ночі, світило, а тепер навіть без світу станеться. Співробітники Мирноградського парку культури уже звернулися з заявою до правоохоронних органів. Прохають вони допомоги і можливих свідків. Інформацію про тих, хто вчинив таке з ліхтарями, просять надавати до контакт-центру, до поліції за номером 102 або ж безпосередньо завітавши до міськвиконкому. Адже тільки небайдужа позиція кожного жителя допоможе уникнути таких ситуацій в подальшому.